нами на зв'язку наша гостя Інна Приходько, актриса театру і кіно, ведуча та пародист. Пані Інно, вітаємо вас. Вітаю, доброго ранку чи дня вже. Так, дякуємо, що долучилися. Пані Інно, дякуємо, що долучились до нашого телемарафону. І одразу пропоную розпочати з того, що у вас 21 квітня запланована прем'єра спектаклю у Львові. Розкажіть, що за спектакль, яка прем'єра, як готувались до нього? Ну, це в принципі прем'єра вже давно відбулася, але саме у Львові так ми вперше. Це незвичайна така трошки вистава. Це чорна комедія. Називається вона «Параша». Для тих, хто досі думає, що це вистава, де ми возвеличуємо росіян, то це не так. «Параша» означає «до побачення, Раша», і більше сюди ні ногою. Вистава така, знаєте, 18+. Там у нас є і нецензурна лексика. Ну, коротше, скажімо так, це вистава для дорослих людей. От. І це свого роду інформаційна війна, тому що ми там показуємо росіян такими, якими вони є насправді. Грали ми цю виставу в основному в Києві. От буквально на початку квітня виїжджали в Білу Церкву, зіграли там дві вистави. У нас було два аншлаги. Дуже вона людям сподобалась. І вирішили так потроху зараз гастролювати Україною. Тому наступне місто у нас наразі це Львів. 21 квітня. Хто живе у Львові або буде проїздом, запрошуємо. А чи плануєте? Так, у нас з Яном виникло одне питання на двох, тому що дуже цікаво дізнатися, чи плануєте у Дніпрі показувати цю виставу і приїжджати до нас? Якщо запросять, ми з задоволенням. Особисто ми дуже запрошуємо, так? Да, все. Я скажу нашому продюсеру. Як мінімум двоє людей нас там чекає. Насправді ми хочемо зараз потрошку поїздити і показати виставу, тому що я ж кажу, що в Києві ми кожного місяця стабільно і раз на місяць ми граємо на сцені Дикого театру от у Києві. А по Україні у нас просто така велика там компанія людей, нас 10 акторів і там ще, знаєте, звукорежисер по світлу, там людина. І нас велика така компанія, трошки невигідно нам було виїжджати, але ми все-таки наважились і зрозуміли, що треба вивозити в люди, треба показувати і ще десь. Тим паче, що пишуть і просять, приїжджайте, тому, власне, так. А з приводу вашої ось цієї... Я думаю, що в Дніпро приїдемо. Клас. Тоді Сподіваюсь. Чекаємо вас у Дніпрі. І ще 100%. Питання так про виставу. Хочу запитати, звідки ви черпали таке, можна сказати, натхнення, щоб її створити? Що ви, де ви, так скажімо, знайшли це натхнення? Що за основу взято? За основу цієї вистави взяті усі відомі меми, які, власне, народжувалися, якби, да, виникали. От. А ідея ця належить нашому актору, одному з акторів цієї вистави. Він же є автор ідеї, він же є і продюсер. Це відомий український актор Володимир Гладкий. Володя, привіт. От. Власне, от у нього народилася ця ідея разом з співавтором Ігорем. Вони написали цю виставу і потім почали запрошувати акторів. Тобто от мене запросили, він мені дав почитати. Каже, почитай, одразу не погоджуйся, почитай. Каже, раптом тобі не зайде, бо це вистава специфічна. Я кажу, добре, я почитаю. Я почитала, я кажу, слухай, а чому би ні? Хоча в мене там і роль така, скажімо, не дуже би її хотілося грати. Але, в принципі, знаєте, я повторю ще раз, що це є інформаційна війна. І тому ми от у цій виставі, знаєте, всю оту нашу лють і ненависть, яку ми відчуваємо до наших недосусідів, ми якраз таки показуємо її в цій виставі. Ну, ви нас дуже зацікавили, тому що така тематика зараз, вона справді чіпляє і цікавить, і захоплює кожного українця, коли ми справді те, що ми бачимо на власні очі, переживаємо, ми можемо побачити у виставі про нашого сусіда. Хотіла запитати, до речі, про головних героїв. Хто ці люди, які це, можливо, які вони ці головні герої? Скільки їх і кого ви граєте, власне?
Ой, скільки ж у нас там героїв? Нас десь важко. Просто у нас там є, дивіться, яка історія, що у нас деякі актори, вони грають декілька ролей в виставі. Тому що у нас вистава, умовно, вона складається там з двох частин, тому декілька. У нас просто дехто з акторів там потім ще грає цих рашистських солдатів. А я граю дружину рашистського солдата Ваньки, дружину, яка при ньому вже, звати її Альонушка, і вона при ньому вже при чоловікові живе разом зі своїм коханцем, дагестанцем Рамзаном. Так, я ж вам кажу, все як і є, написано ж все на реальних історіях, розумієте? Так ви, напевно, чекали звістку у вигляді пральної машини або мікроволнової мікроволновки, так? Холодильнику. Я не хочу. Там і це є, але зроблю невеличкий спойлер, що чорний пакет фігурує у цій виставі. Ой, це супер, це супер. Взагалі, клас. Так, така вона в мене типова росіянка. Ми, знаєте, вирішили прям її такою зробити, прям типовою. Кокошник я собі наперла на голову. Коротше, такий колорит додала їхній. Щоб вже була така справжня Альонушка. Також ви... чи важко мені вживатися в цю роль, хочете ви, можливо? На випередження. Не важко, бо я ж вам кажу ще раз. Це, власне, той момент, коли ти просто всю свою лють туди закладаєш. Так що ні, єдине, що, як я кажу моїм колегам, кажу, нам потрібно після кожної вистави ходити до церкви і сповідатись, але до української церкви. Так, це 100%. В світлі останніх подій, так, це так. Досить вагоме уточнення. Це ще хочу запитати, ви декілька разів так сказали про саме інформаційну війну. На вашу думку, в чому заключається саме інформаційна війна у цьому спектаклі і чому її таке важливо виграти, цю інформаційну війну? Важливо її виграти, тому що це те, про що вони говорять у своїх оцих програмах по типу Соловйова, Скабєєва і так далі. Це я не знаю просто, хто пише ці сценарії і так далі. Тому потрібно розвінчувати всі ці фейки, розумієте? Все те, про що вони говорять, тому що навіть ті люди, які, можливо, десь там потроху починають задумуватися про те, що ж насправді тут відбувається, розумієте, включають, дивляться і потім знову повертаються до того, що насправді ця війна, вона священна для них і вона потрібна, розумієте, тому треба боротися обов'язково і цим самим, я ж кажу, ми людям доводимо ще раз, хто вони є насправді. Звичайно, що наші люди, українці, вони і так знають, хто це. Але це ще раз доводить, власне, хто є хто. Я, наприклад, роблю пародії, там інколи записую всякі пародійні там відео, спрямовані так само, якби на боротьбу, власне, з цими їхніми новинами і так далі. Там, наприклад, ту саму Скабєєву виник у мене образ, чи та сама Марченко. Щоб, власне, ще раз показати людям, хто це. Хто це, вірніше, що це, розумієте? До речі, це дуже важливо, як на мене. Головне, щоб, знаєте, нам вдалося донести меседж той, який ми хочемо донести, а мені здається, що у нас це виходить. До речі, ви коли розповідали про те, що ви займаєтесь також і пародіями, ми, коли вивчали вашу сторінку в Інстаграмі перед ефіром, побачили, зацікавила одна з останніх пародій на Януковича. Дуже вона справді кумедна була, і вона, круто звучить, і дуже схоже, вимова така, своєрідна у нього, і вас, вважаю, що вам вдалося її повторити на 100%. Також ви знімаєте такі кумедні відео стосовно гадалки, так, у вас були останні. Яка місія цих відео? Провидиця Світлана. Місія у мене одна. Це, насправді, просто підтримувати бойовий дух українців і трошки піднімати настрій, тому що важко. Важко дуже зараз в ці часи, знаєте, якось тримати себе в руках і якось психологічно себе підтримувати, тому
що ну кожен день якісь новини, вони ну і пригнічують людей, і морально вбивають. Тому, звичайно, хочеться хоч трошки українців розрадити. І я от знайшла для себе такий спосіб, тому що ну це якби і пов'язано з моєю роботою, тому що я комедійна, все-таки в першу чергу актриса. Так що, коли мені люди пишуть коментарі, якісь вдячні, коли кажуть, ой, дякуємо вам за настрій, продовжуйте і так далі. Перше, що це мене надихає і далі продовжувати, а по-друге, ви знаєте, якось тепло стає на душі, що я цим хоч трошки змогла людей розрадити, якщо чесно. Оце, власне, мій меседж, тому що, знаєте, коли я пам'ятаю, зробила там пародію на ту саму Скабєєву вперше, здається, і почали деякі там наші мас-медіа писати про те, що там рознесла і так далі. Знаєте, оці такі голосні заголовки. Я думаю, що я там рознесла? Ну, просто записала відео, щоб якби люди посміялися і не сприймали все це якби серйозно. Так що оце такий мій меседж. Я його так вбачаю, ну, власне. І так борюся на своєму культурному фронті з нашим ворогом. До речі, можете сказати, як з початком війни змінилася ваша акторська ось ця така творча діяльність? І з приводу ще спектаклю хочу запитати, це ваш у Львові ви граєте, зіграєте, можна сказати, перший спектакль, чи грали вже десь до цього? Якщо грали, то де саме? Ну, саме під час повномасштабної війни і спочатку, чи змінилася діяльність? Звичайно, що грали у спектаклях, це і так зрозуміло. А саме під час... Змінилась діяльність, що ви маєте на увазі? Чи роботи немає? Ну, про що конкретніше? Як вона змінилась? Ну, змінилась, можливо, тому що, в принципі, сфера, вона зараз наша, так, кіносфера, вона, ну, по суті... Можна сказати, на паузі, ну як, потрошку вже починають щось знімати, але, звичайно, це не ті масштаби і не ті темпи, які були до війни. Але, слава Богу, потрошку щось починає відроджуватися, тому що, звичайно, людям нашої сфери потрібно працювати. І це вже, знаєте, не питання заробітків, а питання того, щоб просто тримати себе в акторському тонусі і, чесно, щоб просто не з'їхати з глузду. От. Тому в цьому сенсі змінилося. Я маю на увазі, що кіно практично немає, хоча восени ми відзняли другий сезон серіалу «Скажені сусіди». І вже от він у нас пройшов на телеканалі ТЕТ, причому успішно. Важко було знімати. Ми перші, хто ризикнули зайти в знімальний процес, знімали під час повітряних тривог і під час цих обстрілів страшних, які були восени, і працювали під час блекаутів, але зняли, змонтували, випустили, та й слава Богу. От. Але в житті появився театр. В моєму, причому так досить його багато стало, тому що я актриса не професійна, в плані в мене немає професійної акторської, так і до театру я не була дотична колись там, ну, настільки, як зараз. Колись там років 6 тому в мене була перша антреприза, комедія, з півроку ми повозили її по Україні, і все, власне, на цьому театр закінчиться. А зараз, от починаючи з... вересня я зараз війшла вже в третю антрепризу. Перша це були «Дорослі забави», які поставив режисер Ілля Ноябрьов. І там разом я на одній сцені з Ольгою В'ячеславівною Сумською, з Віталієм Борисюком, з Володимиром Явненко. От ми граємо «Дорослі забави». Це така комедія, яка складається з там багатьох коротких новел. Ну і, власне, от антреприза «Параж», така чорна комедія 18+. І зараз ще от у мене в процесі ще одна антреприза, це теж комедія, прем'єра якої в Києві відбудеться вже буквально от через місяць. І, напевне, останнє таке буде... Тобто, я ж кажу, щось застопорилося, але щось з'явилося. Ну, це гарно, що театр і продовжується ваші спектаклі, що продовжується, відроджується ось це все. І наостанок, яким ви бачите творчий простір після перемоги України? І, на вашу думку, чи накладе війна якийсь відбиток, який неможливо буде вже забути у майбутньому?
Ну, звичайно, звичайно, накладе. Ну, а як, слухайте, якщо, наприклад, взяти наших бабусів і дідусів, от скажіть, скільки вони згадують ті часи, коли вони, будучи так, постійно, там дітьми, завжди застали згадують війну? Постійно, все життя. А ця війна, вона... Ну, вона страшна просто, вона дуже страшна. Якщо ви ж чуєте, знову ж таки, від бабусів і дідусів про те, що німці були не такими жорстокими, як ці орки кляті. Тому, звичайно, це накладе свій відбиток, ми будемо про це дуже довго згадувати і будемо психологічно дуже від цього довго відходити. От. Але я сподіваюся, що, власне, таке мистецтво, про що ви запитали, то воно і буде рятувати людей. Рятуватимуть вистави, такі легкі, комедійні, рятуватиме кіно легке. Ясна річ, що кіно про війну дуже багато з'явиться, будуть знімати, це точно. Єдине, що зараз я б таке кіно не знімала і не дивилась. От зараз. Ну, але після, звичайно, такого буде багато, і, в принципі, це нормально, бо, знову ж таки, ми маємо про це пам'ятати. Так, Якою ціною нам перемога наша дісталась. А я вірю в те, що перемога дуже скоро все-таки буде. Так, ми також у це віримо, і виходить, що мистецтво буде для нас як зцілення наших душ, як інструмент. Звичайно, такий. А воно завжди зцілювало, я вам скажу, що завжди зцілювало. Мало того, в воєнні часи народжувалися найцікавіші сценарії до фільмів і вистав. Тому, власне, так. Так. Дякуємо вам, пані Інно, дуже за нашу розмову. Дякую вам. Так, я нагадаю, що з нами була Інна Приходько, актриса театру і кіно, ведуча та пародист.